Ну і в нас також ми все, що з'являється, абсолютно відразу даємо в ефір. Працює ціла команда телеканалу «Київ», тому залишайтеся в курсі. Давайте разом дізнаватися. Ну, бачимо, що буквально години тут все вирішують хід історії зараз. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов прокоментував теж заколот в Росії в своїх соціальних мережах. Він написав, як війна розпочалася, так вона і закінчиться всередині Росії. І додав, що процес уже розпочався.